Мої вітання глядачам телеканалу Київ, студії Ігор Сіменич радий знову звітувати про останні події зі світу матінки природи. Та для багатьох із нас новорічний настрій напряму залежить саме від. Погоди, адже який же новий рік запитаєте ви, якщо за вікном плюс 5 та дощ? Я повністю з вами погоджуюсь. Напевно, всі ми ще з дитинства звикли до морозних сніжних зим, тому новорічно-різдвяний період міцно асоціюється лише з такими погодними умовами. Проте погода здається знову готує для нас сюрпризи. Давайте детальніше подивимося, які саме. І вже сьогодні, 27 грудня, погода у столиці почне змінюватись на території України та Києва. Зокрема, потроху надходять холодні повітряні маси з північного заходу. Це і спричинить зниження температури повітря до мінусових позначок у наступні дні. У Києві цього ж дня синоптики прогнозують саме хмарне небо. Часом випадатиме невеликий дощ та мокрий сніг. Така змішана фаза опадів пов'язана з температурою повітря. Хоча сьогодні вона буде ще й плюсовою та колуватиметься в межах від 1 до 3 градусів. Тепла та на висотах у атмосфері вже пануватимуть мінусові температури наповну. на столичних автошляхах. Подекуди може бути слизько, тож водії підвищена увага. Особливо це стосується жителів Печерського, Шевченківського, Подільського районів, де у рельєфі переважають пагорби та круті схили. Атмосферний тиск сьогодні дещо зросте, і протягом дня становитиме максимум 1010 гектопаскалей. а от відносна вологість все ще залишатиметься високою. Її значення досягатимуть майже 100%. що спричинюватиме мряку та погіршуватиме. Видимістю ранкові години. Щодо вітру, то він очікується північно-західного напрямку і буде поривчастим. Загалом сьогоднішню погоду можна охарактеризувати як сира і прохолодна, тож радимо киянам неодмінно подбати про теплий одяг та парасолі обов'язково. Такі погодні умови цього дня пануватимуть практично по всій території неньких України. Випадатиме дощ та мокрий сніг. У східних та південних областях переважатиме невеличкий дощ, адже температури у цих регіонах все ще будуть більш високими. На дорогах країни подекуди спостерігатиметься ожеледиця, Тож, якщо ви за кермом, візьміть даний прогноз до уваги обов'язково. Стопчики термометрів коливатимуться в межах від 0 до 5 градусів тепла. А от у Карпатах вже панує справжня зимова погода. Там протягом дня випадатиме невеликий сніг, а температури будуть мінусовими і становитимуть 3-8 градусів морозу. Територія Європи сьогодні, 27 грудня, зазнаватиме впливу різних повітряних мас. Тому погода суттєво відрізнятиметься в окремих її частинах. Франція, Німеччина та Польща отримують хмарне небо, дощ та мокрий сніг, адже на їх території набігатимуть атмосферні фронти заходу. А от скандинавські країни та південна Європа будуть насолоджуватися спокійною та сухою погодою завдяки антициклонам, які пануватимуть там у наступні дні. Любителям активного зимового відпочинку нагадуємо, що на курортах Європи та Грузії зараз панують чудові погодні умови для лиш та сноубордів. А вітчизняний буковель же також почав тішити відвідувачів зимовою погодою, адже цими днями там досить морозно та сніжить. Ну а якщо останні дні року хочеться провести у теплі та біля моря, то радимо звернути увагу на курорти Єгипту та Арабських Еміратів, адже зараз там доволі жарко. Та сонячно ідеальна можливість позасмагати та поповнити запаси вітаміну Д. Ну і наостанок додам, що хоч у найближчі вихідні у столиці очікується похолодання і випадатиме сніг, проте він очевидно не протримується довго, адже в останні дні року знову повернеться тепліша погода, і температура зросте до плюсових значень. Але це однозначно не привід розчаровуватися, адже новорічний настрій в першу чергу залежить від нас самих, а не від погоди за вікном. Правда ж? Та на цьому в мене все поки що. бажаю більше сонця у вашому серці. Побачимось незабаром. Просто дивись, Київ.